зелене світло альтернативним джерелам енергії. Одеська юракадемія стала першим закладом вищої освіти в Україні, який розробив і впровадив комплексну програму «Зелений університет». Проект передбачає використання альтернативних джерел енергії, а саме встановлення сонячних колекторів і сонячних батарей в усіх без винятку студентських гуртожитках, яких на сьогодні 9, а також у всіх навчальних корпусах на вулиці Академічній, Фонтанській дорозі та Рішельєвській. Все просчитано. Ну вот дай Бог, чтобы у нас это получилось, и мы распространили этот опыт на всю Украину. Я больше чем уверен, что эта программа будет поддержана, может, даже и правительством. Просто нужно на пальцах показать, что она выгодна сегодня. Попередні розрахунки показали, що дана програма дозволяє заощадити до 20 витрат на електроенергію, до 40% тепла на потреби гарячого водопостачання та до 35% тепла на потреби опалення. Я считаю, что это прогресс, и сегодня можно закупать, в целом открыть программу города для того, чтобы решить эту проблему раз и навсегда. Дешевле, тысячу раз говорю, дешевле намного будет, чем другие источники. Солнечная энергия. В Одессе, вот мы стоим здесь на крыше пятиэтажного дома. Здесь живут у нас 600 человек студентов, 600. И мы рассчитали, что горячая вода всегда у них будет. І зимою, і літом. Програму «Зелений університет» затвердила вчена рада, а первинна профспілкова організація та студентська рада університету підтримали інноваційне рішення. Вони переконані, це сприятиме підвищенню комфорту проживання в гуртожитках і позитивно позначиться на навчальному процесі. За ініціативою студентського самоврядування Національного університету Одеської юридичної академії було написано листа-звернення до нашого президента університету Сергія Васильовича Ківалова з проханням вжити всіх можливих заходів, аби в наших гуртожитках завжди була гаряча вода. І ось сьогодні у нас проходить відкриття програми, яка називається «Зелений університет», де встановлюються сонячні батареї в нашому гуртожитку номер 1 – «Феміда». У січні 2019 року було проведено енергоаудит, який показав доцільність і економічну обґрунтованість встановлення сонячних колекторів. Програма також передбачає утеплення стін, утеплення покрівлі, заміну вікон та світильників на енергозберігаючі, а також повну автоматизацію індивідуальних теплових пунктів. В январі місяці ми провели аудит, нас убедили наші компаньоны, що нужно это делать. И вот сегодня мы приступили, первое, установили солнечные коллектора, второй этап, мы меняем до зимы все окна и утепляем само здание. И на лет 15-20 мы забудем, что такое проблема с горячей и холодной водой. Запас воды, вы были в подвале и видели, у нас примерно 50 тонн. То есть если город отключает воду по какой-то причине, у нас достаточно емкостей для того, чтобы регулировать этот процесс. Установкою сонячних колекторів займалася українська фірма «Стандарт Інженіринг» з міста Южний, яка має багаторічний досвід роботи з енергозберігаючими технологіями. Из уникального – это система DrainBack, которая позволяет защитить систему от перегрева, когда в очень жаркий период недостаточный водоразбор, и чтобы вода не закипала, она автоматически сбрасывается вот в те емкости, которые вы видели. Это очень надежное оборудование. А прикус Австралии – это гелиопанели, коллектора, вернее, немецкие насосы Вилла, автоматика немецкая. Сьогодні 10 сонячних панелей вже активно працюють на даху гуртожитку «Феміда» на Академічній. Наступним до програми приєднається гуртожиток, що знаходиться на території колишньої міжрейсової бази моряків, де вже встановлена частина системи. Тут планують встановити 12 таких панелей. До кінця травня вся система запрацює у повному режимі. Планируется установка гелиосистемы для подогрева горячей воды для санитарных нужд. Производительность этой системы будет 4000 литров в сутки горячей воды. Основная часть системы – это 12 гелиоколлекторов. Завдяки встановленню сонячних батарей гуртожиток буде забезпечений безперебійною подачею гарячої води цілий рік. Також це дозволить економити споживану електроенергію і значно поліпшить рівень життя студентів, а також співробітників університету. Ми, як студенти, вважаємо, що це надзвичайно важливо, по-перше, для нас, через те, що ми можемо користуватися гарячою водою протягом усього року. Також ми вважаємо, що це важливим є для Одеси і для взагалі всієї країни, адже ми піднімаємо Україну на вищий щабель. Це великолепний плюс для екології. Ми підтримуємо наш окружаючий мир, природу і все подобне. Що стосується студентів, студенти, в принципі, в восторгі від того, що відбувається з нашими общежитиями, з інфраструктурою академії.
Зелений університет – це комплексна програма, яка стартувала вже більше року назад, коли в гуртожитках Одеської юракадемії був організований роздільний збір сміття. Студенти переконані, завдяки зеленому тарифу юракадемія отримуватиме додаткові кошти для розвитку університету. Також це надзвичайно корисно тим, що для університету і держави в цілому ми будемо економити кошти. Оскільки в країні діє зелений тариф, ми можемо, наприклад, здійснити певні маніпуляції з сонячними батареями та продавати світло в державу, отримувати за це додаткові кошти, які будуть допомагати нам розвивати наш університет в цілому. Керівництво планує впровадити енергоефективні технології в усіх структурних підрозділах Одеської юракадемії, які знаходяться в 6 містах України – Києві, Чернівцях, Івано-Франківську, Черкасах, Миколаєві та Кривому Розі. Дана програма буде впроваджена ще в одному прогресивному виші нашої країни – Міжнародному гуманітарному університеті. Також сонячні батареї і колектори встановлять в загальноосвітній церковно-приходській школі, яка, втіливши в себе всі найсучасніші технології, по праву сьогодні носить назву «Школи майбутнього».